Привіт. Мене звати Роман, і я попрошу вас дати мені сьогодні фідбек. Але фідбек я попрошу дати у аудіальному вигляді, тому що я буду задавати якісь запитання, і мені би дуже хотілося, щоб ви на них відповідали. Вони дуже прості, і, будь ласка, не встидайтеся. Я би хотів сьогодні поговорити про народження своєї мрії, про свою мрію. Така дуже інтимна тема. І, як мені здається, кожна сильна мрія, кожна значна мрія народжується не від того, що все добре, а від того, що вас щось курвить. Я думаю, я дуже сильно переконаний, що хороші, сильні мрії не народжуються так просто, що лежу, сонечко сяє, мені добре, і народжується мрія. І є один анекдот, який дуже добре описує якраз те, що мене обурює, що мене дуже сильно курвить. Але перед тим, як я перейду до анекдота, я запитаю, є міленіали в залі? Підніміть руку, будь ласка. Да. Для вас анекдот – це мем, тільки довший. Да. Дали українцю, французу і китайцю по дві металеві кулі і закрили їх в абсолютно порожніх кімнатах без вікон, звідки виходити не можна. Закрили, дали їм 24 години і сказали, ми скоро вернемося, такі дослідники, ми скоро вернемося і подивимося, що вам вдалося придумати, зробити з цими двома металевими кулями. Через 24 години повертаються, приходять до француза, дивляться, що він робить. Він вигадав якусь прекрасну гру на кшталт петанка, бавиться з цими двома кулями, пояснює правила гри, всі захоплено аплодують, дуже прекрасно. Ідуть до китайця, китаєць в шаолінському стилі на тих кулях стоїть на голові, балансує, жонглює ними, також прекрасно працює з кулями. Дуже класні ідеї, всі дослідники аплодують і тішаться. Приходять до українця, українець сидить посередині кімнати, сумний. Пробують знайти кулі, а їх нема. І питають українця, що ти з кулями зробив? Він каже, одну поламав, а другу загубив. Яка мораль анекдота? Хто українець? Який він? Недолугий, так, кажете? І дуже часто кажуть, що українці недолугі. Ну як можна було поламати і загубити металеві кулі в порожній кімнаті? Так? І насправді це дійсно така типова відповідь нас про самих себе. Але тут є ще одна відповідь, яку ми дуже часто забуваємо. І мені здається, що ця відповідь є якраз основою моєї мрії. Подумайте на хвилинку, що українець зробив? Він зробив неможливе. Дякую. Отже, моя мрія, вона зараз звучить трохи неможливою. Моя мрія про те, щоб українці стали найбільшими в світі експортерами інтелектуальних послуг. IT, консалтинг, інженерія, креатив і так далі. І я зараз сам безпосередньо цим займаюся, і ця мрія виглядала для мене більш недосяжною, ніж коли я почав її реалізовувати. Тому що ми почали зараз працювати з нашими західними клієнтами, і ми кожен раз розуміємо, що ми даремно себе недооцінюємо. Але ще давайте на хвилинку замислимося, що кожна нація має свою конкурентну перевагу у вигляді шаблона певного, такого штампа. Та? Я вам пропоную зараз подумати про інші нації, як вони виглядають. І ви мені скажіть, будь ласка, хто на картинці? От хто це? Італієць, дуже легко, правда? Ми зразу впізнаємо, що це. Це хто? Китаєць. Подумайте на хвилинку, ми навіть не бачимо ні обличчя, ніяких антропоморфних даних, грубо кажучи, щоб сказати, що це китаєць. Ми знаємо через те, що китайська фабрика – це таке кліше, яке дуже міцно сидить, і воно дуже багато говорить про те, що таке Китай з точки зору конкуренції. Хто це? Німець, та чому легко сказати? Дивіться, який порядок на столі, та? Як все чітко. Та? Лого Volkswagen, так, я змахлював. Це хто? Ірландці, точно. Хто в красивих костюмах п'є? Та? О. А які ми, українці, як ми себе збоку бачимо?
і ми часто себе бачимо, напевно, такими. Так? Пам'ятаємо цього Васю, так? Хто бачив таке? Підніміть руку. Дивіться, прекрасно, так? Або ще таке, електрик від Бога, так? Ми це бачимо щоразу. Але є інша картина. Дивіться, одна сторона медалі має ще й іншу сторону медалі. І чим більше ми працюємо з заходом, з нашими клієнтами, тим частіше ми від них чуємо такі речі. Наприклад, з Греції, з телекома, хлопець Олександр сказав, що вони би не мігрували на 3G зв'язок в одного з грецьких мобільних операторів, якби не український інженер. Вони не могли вирішити якусь складну задачу міграції. Так само в Бельгії інженерна компанія, яка розробляє роботи для збирання ресурсів з дна океана, не могла би вирішити одну задачу, якби не український інженер. В США говорять, та, що якщо я хочу виконати просто задачу, я краще найму в Індії програмістів. Та? Українських програмістів я боюсь наймати, бо вони що зроблять? Придумають рішення, так? От, і насправді так і є. Дуже часто не можуть розібратися без того, щоб українець не придумав рішення. І дуже цікаво, як можлива оця така подвійність, як може, що з одного боку ми такі розумні, ми придумуємо дуже багато рішень, і з іншого боку ми такі недолугі. І в мене є одна гіпотеза, і, власне, звідси народжується також частина моєї мрії, що ми, українці, не можемо працювати у впорядкованому середовищі. Нас просто кривить, коли все добре. Та? Типу, і що коли... що ми класно працюємо, коли є якась біда. Бо так нам цікаво, а так не дуже. І хороша новина для нас з вами сьогодні в тому, що весь світ входить в ситуацію хаосу. Математики пробують вирішити, як працюють соціальні системи, економічні системи, і вони для них придумали вже таку теорію хаосу, і там визначення хаосу звучить приблизно так, що теперішнє визначає майбутнє, але приблизне теперішнє не визначає майбутнє навіть приблизно. І це дуже важливо, що якщо ми подивимося за дослідженням Deutsche Bank, вони зробили таке дослідження для того, щоб зрозуміти, як в світі відбувалися економічні кризи. То ми можемо помітити, що кризи наростають у всьому світі глобально. Але при цьому, і дивіться, в Україні ми не виходили з ситуації кризи майже, правда? Ми тільки разок, може, видихнули і давай далі. От. І це насправді наше природнє середовище. От новітня історія України – це ситуація життя в кризі. Ми маємо перевагу перед всім світом, насправді, тому що ми знаємо, як це жити в кризі. Але дивіться, криза, напевно, би значила, що це якась біда. Але подивіться на глобальне ВВП. Глобальне ВВП при рості кількості криз також росте. Значить, криза – це не є проблема. Криза – це не погано, криза – це коли по-інакшому. А ми з вами любимо, коли по-інакшому, так? Українці що казали нам, регулярні армії Москви, Польщі, Туреччини, що не вміють воювати, та? І потім надбали собі, та? Що козаки їх там ганяли і в хвіст, і в гриву з різних боків по-всякому, та? Тому що вони придумали військові інновації. Або українці, ми знаємо, не шанують авторитет. І вдумайтесь хвилинку, в стабільній економіці шанування авторитета – це дуже добре, тому що ви наслідуєте успішну модель. В турбулентній економіці, коли все ковбасить, коли приблизне майбутнє не визначає, приблизне теперішнє не визначає майбутнє навіть приблизно, то тоді шанування авторитета не дуже добре. Саме тому ми що робимо? Організовуємо революції, так? От. І ще одна важлива штука. Ми, наприклад, не знаємо англійської. І знаєте, що ми робимо, коли ми не знаємо англійської? Вчимо світ, як нею писати. Дякую. Чудові хлопці, Grammarly, прекрасний, найбільший стартап. Я персонально користуюся, дуже грамотний. Українці не люблять, не вміють робити банки, так? То що роблять? Найкращі в світі банкінги. Ми зараз, от, Приватбанк, Монобанк входить до світової еліти з точки зору юзер експірієнса банківського і так далі. І ми також розробили з Укрсиббанком банкінг, який в групі PNP Paribas визнаний найкращий у Європі. Та?
От. Або українці не вміють знімати відео. І знаєте, що ми робимо? Ми робимо один з найкращих відеопродакшенів в світі. Оце шматок реклами Apple, який знятий в Україні українською компанією, і зараз вони отримують найвищі міжнародні нагороди. Або ми кажемо, що у нас така погана медицина, страшна просто, але оце є клініка Ілая, що ми аж вирощуємо зі стовбурових клітин тканини, які ніде в світі так не роблять. Та? Ми навчилися вирощувати зі стовбурових клітин тканини і відновлювати кістки, шкіру, м'язи і, по суті, відтворювати виліковувати дуже складні травми. Або ще одна дуже важлива штука. Ми з вами профі в чому, знаєте? В корупції, так? От. І тому, знаєте, що ми запропонували? Абсолютно інноваційний спосіб боротьби з корупцією. Да. І це важливо. А знаєте, що ми зараз ще придумаємо? Як тепер боротися з боротьбою з корупцією? І це, знову ж таки, так цікавіше, нам так цікавіше. Тому що я пропоную, як нам треба сьогодні підійти разом з вами, тому що ми, здається, схильні до цього. Ми, здається, можемо це робити. І в нас, здається, дуже добре це виходить. Перше, що нам треба, це перестати скаржитись, тому що у нас все добре. Та? Є такий анекдот, я вам ще розкажу один анекдот, що питаються Трампа, Меркель і Порошенка з приводу зарплат і витрат. І Трамп каже, американці отримують 10 тисяч доларів, 8 тисяч доларів витрачають, куди дівають 2 тисячі доларів, я не знаю. Меркель каже, німці заробляють 10 тисяч євро, 8 тисяч євро витрачають, 2 тисячі євро, типу, куди дівають, не знаю. Порошенко каже, українці заробляють 10 тисяч гривень, тратять 20 тисяч гривень, де вони ще 10 тисяч беруть, я не знаю. Ще, що нам важливо зробити, нам треба подивитися на історію не як на прокляття, а як на дар, тому що у нас чудова історія з точки зору сьогоднішнього світу. Ми вміємо долати проблеми, ми вміємо адаптуватися під ситуацію, ми вміємо знаходити рішення, і це дала нам історична пам'ять. Що нам ще треба зрозуміти? Нам треба зрозуміти, що кожна ситуація, з якою ми з вами стикаємося, вона має величезний ресурс. І цей ресурс ми можемо використати. Хороші ситуації не дуже багато мають ресурсу. Мають багато ресурсу погані ситуації. І слава Богу, у нас все добре. Тому давайте з вами придумувати неординарні рішення для неординарних проблем. Перше, тому що ми це вміємо, а друге, тому що ми вже бачили багато про автоматизацію, що скоро не українців треба не буде, так? Будуть роботи і українці. І відповідно, нехай збудеться моя мрія, і нехай нашим штампом буде «Тут без українця не розібратись». Дякую.